Розділ четвертий. Ровена мала пригарну жіночу фігуру і була висока, але не аж така висока, щоб це впадало в очі. Лице вона мала біле прибіле, проте довершена форма голови і шляхетні риси обличчя не допускали до думки про безбарвність, часом поєднану з вродою занадто білолицих блондинок. Ясні блакитні очі підвитончено вигнутими темними бровами, що надавали виразистості чолу, були неначе спроможні і запалювати, і власкавлювати, і наказувати, і благати. Хоча до такого обличчя більше пасував лагідний вираз та в цю хвилину свідомість природженої вищості та вияви загальної пошани додавали молоді саксонці величавості, яка ще підкреслювала дарована їй природою. Пишні світлорусяві коси, як видно, хвилясті від природи, були ще зі смаком завиті в чарівні кучерики. Оздоблені самоцвітиками вони не були заплетені. Так було тоді заведено в жінок шляхетного походження, вільно народжених. На шиї вона мала золотий ланцюжок з невеличкою золотою ж таки ладонкою. На оголених руках блищали браслети. Поверх шовкової сукні кольору морської води накинуто було ще одну. Простору довгу аж до землі, з дуже широкими рукавами, що ледь прикривали лікті. Ця друга сукня з тонкої притонкої вовни була малиново-червона. До її коміра було пришито передканий золотом шовковий серпанок, який можна було до своєї вподоби накидати або іспанським маніром на обличчя, і викот сукні або на плечі. Помітивши, що звернені на неї очі лицаря храмовника загорілися у своїх темних западинах, мов жарини, ровена горда прикрила тим серпанком обличчя на знак того, що такий пильний і зухвалий погляд неприємний їй. Седрік помітив і той рух, і його причину. Пане храмовнику, сказав він, щоки наших саксонських дівчат так мало бачили сонце, що не можуть витримати пильного погляду хрестоностя. Коли я завдав урази, відказав сер Бріан, то прошу вас пробачити мені, тобто прошу пробачення в леді ровени, бо ще більше впокоритися я не можу. Слуга доповів Седріку, що на ночівлю проситься ще один гість, єврей, який назвався Ісаком з Йорка. Попри поширену за тих часів зневагу до євреїв та невдоволення гостей, Сакс наказав пустити і цього подорожнього.